оголосили в засобах масової інформації про наші спільні заходи з Державною міграційною службою щодо організації і виконання законодавства України з питань військового обов'язку і військової служби. А саме норми закону статті 38 пункту 2 щодо реєстрації місця проживання чи перебування і зняття з реєстрації призовників військовозобов'язаних та резервістів. Нагадаю, що зазначена правова норма вимагає здійснювати реєстрацію-перереєстрацію, зняття лише при наявності в військово-облікових документах військовозобов'язаних і призовників відповідних позначок військових комісаріатів. Тому на сьогоднішній день у нас є деякі проблеми з цього питання. В першу чергу в незадовільному виконанні військовозобов'язаними правил військового обліку, встановленими законодавством. Тому для того, щоб виявити таких громадян, і є така встановлена така система військового обліку держави. Щоб громадянам було зрозуміло, що необхідно зробити для того, щоб здійснити своє право на реєстрацію або зняття з реєстрації. То відповідно, значить, необхідно, перше, мати військовий квиток або посвідчення про приписку. Тільки ці документи визначені законом України. Інші довідки, тимчасові якісь довідки не приймаються для розгляду у військовому комісаріаті для зняття з військового. Тобто і відмітка ставиться тільки в перелікованні документи.